ця береза, можна сказати, що вона ну, трішки молодша, ніж я теж дуже молода, вона трішки молодша. О, так. Але от вона вже виросла до таких розмірів, що з неї можна вже збирати сік. Це біля подвір'я родини Марчуків у селі Миколаївка на Дубненщині, Рівненська область. І зараз так вийшло, так що сьогодні дуже холодно, позавчора було тепло, сьогодні холодно, ну березень він є березень. Але сезон березового соку ніхто не відміняв. І ось тут я побачив ось таку баночку, і що буде далі з цим соком, мені пообіцяли розказати. У нас тут в хаті ніби да нічого такого, ну, не дуже прибрано зараз в цей момент, але це нічого. Вроді нічого такого неординарного можна не помітити, але є в нас одна така ізюминка, яка прихована. Це як почалась повномасштабна війна, коли приїхали до нас переселенці, коли вони почали от ходити, ну, вимушено переселені особи, в погріби до нас, вони були здивовані. Вони казали, що ви, напевно, готувалися до війни. Того, що в нас в погрібі завжди дуже багато закруток, ми кажемо. Дуже багато у нас ми готуємо. Тому люди, які приїжджали, деякі, ну не всі, дивувалися. Думали, що ми дійсно готувалися до війни, ми були попереджені, того, що ми так ніби заготували дуже багато їжі собі на майбутнє. Ось цей наш... А це просто у вас такий стиль завжди так буває, так? Так, завжди. І тут скатерть самобранку ми забираємо. І тут ще в нас є такий сховок. І тут у нас знаходяться різні закрутки. І там березовий сік. І там березовий сік. Дивіться, ви можете присісти? Можна. Там немає світла? Світла немає? Ні, світла нема. На фонарику. Телефон. Ось це березовий сік. Вчора закривали його. Отак, він закривається такою жестяною кришечкою. Кваса ще ж немає. Ну, вже так як зимовий сезон закінчується, то вже багато там і порожніх банок. Так як ми вже, знаєте, за зиму трошечки поїли, під'їли закруточок. Але ще щось і залишилося. Як то кажуть, березень, сніг, он пролітає, але сезон соку ніхто не відміняв. І це ми збираємо березовий сік, який, до речі, користується дуже своїми і лікувальними властивостями. Він дуже багато в нього різних вітамінів і мінералів. Кажуть, що він навіть молодість повертає. Ну, не знаю, наскільки це правда. Ну, але так кажуть. І кажуть, що він очищує внутрішні органи. Добре пити його саме в сирому вигляді. Хоча ми його, він довго в сирому вигляді він не зберігається. Ми його, з нього виготовляємо різні напої, такі як узвар, такі як квас. І закриваємо ще з різними і цукерками, і сушиною, і мандарини, апельсини. Ну, такі різні всякі мікси робимо. Баночку закривається, і воно довго зберігається, аж до жнив. І оце коли чоловіки йдуть у поле працювати, жати, і вони це беруть його з собою, гарно він утоляє спрагу. А ви покажете мені, як квас робити? Покажете? Так, покажемо. Ходім. Ну, його треба жарити вже. А чого? Ну, на цьому нема смислу. Так. Ну, то треба вже. Ну, то вже. Добре, що... Пождіть, ну. Щоб два рази не розказувати. І треба... Мар'яна Миколаївна. Кажи... Марлючки немає. Хай візьмуть із... такої. Я поняла. Пиво і, да, трьохлітрову банку. Так, для приготування квасу із березового соку нам ще потрібно буде тільки один інгредієнт – це ячмінь, який потрібно буде перед тим, як використовувати в квас, підсмажити чи обсмажити на вогні до золотистого кольору. Тоді він дасть квасові і колір, і віддасть свій такий красивий, насичений ячмінний смак. Отак він має тут
жаритись, обсмажуватися до золотистого кольору. Це буде такий трошки довготривалий процес. Ой, заплакалася аж. Ячмінь. В ньому роблять і пиво, а ми полюбляємо робити з нього квас. Це влітку, літом він саме настоїться і дуже смачно смакує, а як спрагу утоляє просто супер. Це моя кума однокласниця, колега, подруга. Ми ходили в один клас, дружили. Це просто так для себе. Вона в мене ходить у вокальний ансамбль «Гарячі серця». Як нам уже 2 роки, у нас там всі молодички такі, яким 30+. Ось. Вона в нас дуже творча. Молодша група. Так, так, так. У нас є ще старші. У нас є і дітки. При будинку культури є різні самоврядування, формування вокальні. То вона в нас дуже творча. Так поки воно смажеться, може якусь пісню? О, ні, ні. Ні? Чого? Ні. Ми не готувалися. А в нашій місцевості ще називають слоїк. А ви чули? Ну, так. Так. Ну, слоїк. Ось так. До речі, це теж Володимир, зять. Це, до речі, сам він робив оцю сковорідку своїми руками. Це ваш чоловік, правильно? Це мій чоловік, так. Це моя дружина. Та ну. Так цього чоловіка я взагалі привезла з Житомирщини, він у нас тут не місцевий. Ну, вже місцевий. Зальотний козак. І, да. Каже, робота в Польщі нас об'єднала. А це сік березовий. Так, це сік березовий, ранковий. Він зранку і ввечері збирає сочок. Ми маємо щось показувати, що в нас свої звичаї, і передавати нашим дітям. Того, як ми обсмажуємо ячмінь, ми поміщаємо березовий сік у такий бітон, в ньому він буде зберігатися, натягуватися смаком ячменю. Все сімейство бере участь. Що? Панчошка така. Беремо панчоху, таку звичайну, перед тим, ну, гарно ми її постирали. І тепер можемо оцей гарний обсмажений ячмінь поміщаємо в панчошку. Нічого не викидайте. Все, вистачить. Ось такого. Такої кількості ячменю на цей бетон повинно вистачити. Зав'язуємо. Робимо такий вузлик. Тепер виливаємо наш сік. Давай, бетончик. І поміщаємо сюди наш ячмінь. Соку ми потім будемо ще з часом підносити і доливати. А ячмінь вже хай працює і натягується, і набирається кольором. Ось так. Цукру ви туди не кидаєте? Ні. Далі в майбутньому, якщо, наприклад, літом, уже коли квас готовий, і хто бажає, собі може підсолодити. Хто бажає. Ну, але зазвичай ми п'ємо не солодкий. І отак ми поміщаємо і закриваємо. І зберігаємо в погребі у холодному місці. Все, користуйтесь рецептом.